Дорогі земляки, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минає, був насичений важливими подіями та справами. Ми протистояли коронавірусу, будували лікарні та дороги, дитячі садочки, школи та спортивні комплекси. Болівали за наших спортсменів. Всі разом, як одна велика та згуртована родина, розвивали Київщину. Бажаю в новому році зберегти все найкраще, що є в кожному з вас. Знайти свою щасливу долю. Пам'ятайте, ви найкращі. Нехай поруч з вами завжди будуть ваші рідні та близькі. Божого вам благословіння, радісного та щасливого Нового року і Різдва. Добробуту та процвітання. З Новим роком, з Різдвом Христовим.